На півночі Мексики 4 мільйони 700 тисяч осіб залишилися без електроенергії. Це сталося через перебої з постачанням природного газу з Техасу на мексиканській електростанції. У штаті США аномальне похолодання, тому не працюють нафтопереробні заводи, а обсяг газу, що передають трубопроводами, обмежили. Так, електроенергії два дні не було в мексиканських штатах Чуава, Коауїла, Тамаоліпас та Нуево-Леон. Також тимчасово її відключали в штатах Пуебла та Гуанахуато. Через перебої з електроенергією люди також залишилися без води і опалення. Водночас на півночі Мексики теж різко похолодало. Дуже холодно, ми замерзаємо. Люди стоять у довгих чергах, щоб заправити газом невеликий балон. Ми вже довго сидимо без електроенергії. Цю проблему треба розв'язати. Влада бере плату за електроенергію, а потім відключає її і не поліпшує обслуговування. Люди також змушені шукати воду. Ми вже два дні без води і електроенергії. Не знаємо, що робити. Розтоплювали сніг, щоб трохи помитися. А зараз у нас немає навіть питної води. Ми набираємо тут воду, але вона не годиться для пиття. Пізніше президент Мексики Лопес Обрадор заявив, що світло вже з'явилося в приблизно 80% будинків. Однак постачальники електроенергії попросили людей менше нею користуватися. Мексика імпортує зі США великі обсяги природного газу, оскільки в себе видобуток дедалі зменшується. Водночас Україні немає сховищ для цього виду палива, тому електроенергетика вразлива до погодних катаклізмів. У зв'язку з останніми подіями Федеральна комісія з електроенергії Мексики заявила, що відкриватиме вугільні та гідроелектростанції, а також закуповуватиме скраплений природний газ. У четвер австралійці, прокинувшись, з подивом виявили, що більше не можуть переглядати новинний контент на Фейсбуці або ділитися ним на сторінках соцмережі. Компанія Марка Цукерберга ухвалила рішення заблокувати його у відповідь на майбутній закон в Австралії, який зобов'яже її та Google платити за новини медіакомпаніям. Такий крок Фейсбуку вже розкритикували місцеві новинні продюсери, політики і правозахисники. Особливо громадськість континенту обурило те, що стали недоступними й офіційні сторінки урядових сайтів, які мають стосунок до охорони здоров'я та служб безпеки. Щодо дій Фейсбуку, то він не має рації. Це були непотрібні заходи, грубі заходи. І вони зашкодять репутації соцмережі тут, в Австралії. Вони також вирішили заблокувати доступ до урядових вебсайтів, які мають стосунок до підтримки в період пандемії, психічного здоров'я, екстрених служб, метеорологічного бюро. Закон про ЗМІ абсолютно не стосується цих сторінок. Сьогодні вранці я говорив із Фейсбуком і сказав, що уряд очікує від нього якомога швидшого відновлення роботи цих сторінок. Бути платформою – це велика відповідальність. Уряд Австралії зазначає, що голова Фейсбуку Марк Цукерберг не попереджав про блокування новинного контенту і зараз із ним ведуть переговори. Google і Facebook – це важливі складові цифрової екосистеми Австралії. Вони важлива частина економіки. Ми чітко їм сказали, що хочемо, щоб вони й далі працювали в країні. Але ми також чітко зазначили, що якщо вони хочуть вести бізнес в Австралії, то треба дотримуватися законів цієї країни. Варто зазначити, що пошуковик Google, який спочатку також виступав проти закону, уже почав укладати договори з австралійськими медіакомпаніями про надання новинного контенту. Так він уже домовився з медіахолдингом Руперта Мердока News Corporation. Це відчинить йому двері для публікації статей газет Sun, Wall Street Journal, Times та Australian. Раніше Google погрожував, що заблокує пошуковик на континенті. Як очікується, закон про ЗМІ в Австралії ухвалять за кілька днів. Європейське космічне агентство оголосило новий набір. Уперше більш ніж за десятиліття воно відбиратиме нове покоління астронавтів. Водночас воно настійно рекомендує подавати заявки жінкам, а також розмірковує про те, як можна залучити до освоєння космосу людей з інвалідністю. Усі зацікавлені зможуть відправляти своє резюме впродовж 2 місяців – із кінця березня до кінця травня. Розглядатимуть їх лише тоді, якщо заявник має ступінь магістра в галузі науки чи математики.
Маємо астронавтів з попереднього набору. Вони досі працюють. Я хотів би, щоб вони й у майбутньому полетіли на орбіту, у космос. Та водночас нам потрібні нові астронавти, щоб забезпечити безперебійність роботи. Процес відбору розділять на 6 етапів. Усіх кандидатів перевірять на знання науки й техніки, а також випробують їхню фізичну підготовку і здатність бути спокійним у стресових ситуаціях. Якщо подивитися на наші пілотовані польоти, то вони досить дивовижні. Ми розширюємо кордони, шукаємо більше інженерів, більше вчених, більше астронавтів тощо. Тож стати частиною цієї міжнародної команди – великий привілей. Попереднього разу до Європейського космічного агентства набирали у 2008 році. Тоді заявки подало понад 8 тисяч осіб, проте до фіналу дійшло лише 10. Цього разу ЄКА сподівається набрати до 26 постійних і запасних астронавтів. Ці волонтери зводять стіни в межах масштабного проєкту реконструкції. Команда планує відновити коло 70 магазинів у старому місті на заході іракського Мосула. Мета проєкту – пожвавити район, який колись був фінансовим центром Мосула, а потім опинився в руїнах. У 2014 році його захопило угруповання «Іділ». Ініціатива повернула нам надію і відновила дух наших сімей і цієї місцевості. Ці організації почали роботу з реконструкції, і ми дякуємо їм за їхні зусилля. Команда волонтерів включає 100 осіб, серед яких інженери, медики, студенти та робітники. Її створили в січні 2017 року, одразу після звільнення Мосула. Відтоді вона допомагає відновлювати місто. Проєкт фінансує Агентство США з міжнародного розвитку. Він стартував у середині січня цього року. Як очікується, робота триватиме 3 місяці. У виборі магазинів, які відновлюватимуть, спиралися на низку критеріїв. Наприклад, претендент мав володіти приміщенням до 2014 року. Йому необхідно підписати договір про те, що він працюватиме після реконструкції. Також він мусить довести, що немає іншого джерела доходу. Це добре. Багато хто вже не сподівався знову відкритися. Але тепер є надія. Іноді в мене за цілий місяць жодного клієнта. Я взагалі не заробляю. Координатор проєкту каже, що відновлені магазини ще забезпечать необхідним обладнанням та інструментами, щоб власники змогли відновити бізнес. Варто зазначити, що команда волонтерів уже брала участь в інших проєктах відновлення старого міста на заході Мосула. Вона вже відремонтувала 140 магазинів і 55 будинків. Австрійські поліціянти спецпідрозділу «Вега» підготували сюрприз для пацієнтів дитячої лікарні у Відні. Вони переодяглися в супергероїв і спустилися на трусах зовні будівлі так, щоб їх бачили у вікнах. Перед дітьми й дорослими з'явився Бетмен, Супермен і Людина-Павук. Діти спостерігали за цим із лікарняних палат. Для нас було дуже важливо, щоб усі учасники заходу пройшли тестування на коронавірус. Це дало нам змогу провести абсолютно безпечне і дуже круте шоу. Деяким маленьким пацієнтам навіть пощастило сфотографуватися в компанії супергероїв. Поліціянти присвятили захід Міжнародному дню боротьби з дитячою онкологією. Вони також хотіли трохи розважити юних пацієнтів, бо через пандемію відвідування лікарні обмежено. На північно-західному узбережжі Франції, недалеко від міста Маркан-Барель, сірі тюлені вже не рідкісні гості. Зараз тут відпочиває 250 морських тварин. Вони селяться тут під час відливу, щоб накопичити жир, відпочити й підготуватися до полювання в морі. Тюлені не мають у Ла-Манші природних ворогів, але в 70-х роках їх почали винищувати рибалки, бо бачили в них суперників. Зрештою, на території Кот-д'Опаль ці тварини майже зникли. У 80-х тюленів узяла під охорону держава, й останніми роками їхня чисельність відновлюється.
Зоозахисники спостерігають за колоніями тварин, коли ті відпочивають на березі. Джером Гресьє за допомогою фотоапарата з довгофокусним об'єктивом знімає віддалені об'єкти у великому розширенні. Так можна побачити, чи не заплуталися якісь тварини в сітці. Часто сітка накручується на шию, і їм від цього дуже боляче. Постраждалим тюленям допомагають у центрі порятунку тварин, що неподалік у Кале. Також тут дають притулок ослаблим дитинчатам. Приблизно до 3 тижнів життя мати навчить дитинча полювати. Але якщо воно не встигне, то залишиться безпорадним, а мати його покине. У цей час ми й можемо втрутитися. Завдяки охороні в регіоні Одефранс уже живе понад 1100 тюленів. Водночас популяція сірих тюленів зростає швидше, ніж популяції інших видів.